Радіо Лада. Радіо Лада. Відкрию Біблію, як царство книг, де Слово Божє нас оживляє, святу псалтир, як благовіщення. Читаю і вижу, все свято збиває. Читайме всі і серцем, і душою. То Слово Божє Корсинське, з псалмами і співанками йдем в пути. У зворах тут зростає полонинський. Открийме Богу ми свої уста, котрі усе наповнені любові. Щасливими нас робить давнина, котро богаті ми сили руцини. Открийме Богу ми свої уста, котрі все наповнені любові. Щасливими нас робить давнина, котро в богаті ми сини руцини. Открийме Богу ми свої уста, котрі все наповнені любові. Щасливими нас робить давнина, котро в богаті ми сини руцини. Радіо Лада. Радіо Лада.